Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка продовжує працювати у напрямку розширення співробітництва з провідними компаніями України. Цього разу ректор вишу Володимир Онищенко підписав меморандум про співпрацю з автосервіс «Альянс». Ця компанія займається продажем та обслуговуванням автомобілей таких марок, як BMW, Mazda та Fiat. Співробітництво передбачено в галузях практичної підготовки студентів університету, поєднання освітнього процесу з виробничою діяльністю, спільного використання натурного обладнання, спільного розроблення, виконання і провадження результатів науково-технічних та інженерингових робіт, забезпечення підприємства інженерними кадрами. Сподіваюся на подальшу плідну співпрацю, взаємовигідну співпрацю. Директор автосервісу «Альянс» Андрій Левченко говорить, компанії не вистачає професійних кадрів. Гарних автомеханіків, автоелектриків, маркетологів та спеціалістів з продажів бракує не тільки в Полтаві, а й по всій Україні. Саме тому університет готуватиме і направлятиме на підприємство «Автосервіс Альянс» для роботи та проходження виробничої практики студентів таких спеціальностей, як автомобільний транспорт, галузеве машинобудування, прикладна механіка, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, комп'ютерні науки, фінанси, маркетинг. Тому ми дуже раді, що Полтавський національний університет, технічний університет імені Юрія Кондратюка, відкликнувся на наше пропозиції. Попробовать постажировать студентов, которые в дальнейшем смогут полноценно работать на нашем предприятии. У свою чергу ректор ПолТНТУ Володимир Онищенко зазначив, для студентів це гарна можливість поєднати навчання та виробництво. Тільки з багажем теоретичних та практичних знань випускник вишу може стати професіоналом своєї справи. Сьогодні ми вирішили об'єднати зусилля з компанією «Автосервіс Альянс», яка реалізує автомобілі передових світових брендів. І для того, щоб підготувати студентів на високому рівні, необхідна відповідна практична база. І от даний меморандум передбачає співробітництво в плані практичної підготовки наших студентів, проходження стажування наших студентів з перспективою потім це влаштування після завершення навчання і навіть під час навчання. Студенти ж вважають проходження практики у таких компаніях, як автосервіс «Альянс», престижним та перспективним. Ми можемо навчитись, як і в університеті, лекційно, тобто ми можемо лекційні знання і практику пройти на виробництві. Тобто ми вже бачимо, як, що тут робиться, що робити потрібно. Тому це дуже такий гарний метод навчання для студентів. Після підписання угоди студенти ПолТНТУ спільно з ректором відправились на екскурсію автосервісом.